У Луцьку молодий хлопець самотужки затримав вбивць та передав їх правоохоронцям. Юнак мало й сам не загинув, однак страх поступився мужності. Подробиці цього героїчного вчинку дивіться у наступному сюжеті. Двоє злочинців, батько і син, вдерлися на металову базу, щоб розжитися чимось цінним. Однак не чекали, що охоронець підприємства чинитиме опір. Нужні були гроші. Ну так вийшло. Це хотіли сторожа, ну як, напугати, типу, ну забрати гроші. Він почав, ну як опір. Ну і вийшло, що він погиб. Тіло загиблого охоронця знайшла його донька, яка зайшла провідати батька. Вона зателефонувала матері, проте всіх подробиць не розповіла. Мій тесть якби пішов на дежурство, на нічне чергування. Позвонила теща, що він не бере трубку. Перестав брати трубку, щоб я прийшов перевірити. Ну, таке часто там буває. От. Я навіть не підозрював нічого такого, що там може бути якась небезпека. Михайло одразу зметикував, куди могли тікати злочинці, і побіг слідом. Хлопцеві вдалося їх наздогнати. Почалася бійка. Михайла мало не поранили ножем, але він знешкодив убивць. Ці дві особи намагалися його вбити. Він чинив супровід. Молодий, фізично здоровий хлопець дав раду двом злочинцям і ще їх переслідував. Ми пропонуємо йому стати працівником органів внутрішніх справ. Затриманим світить чималий тюремний термін, а Михайло за свій мужній вчинок одержав винагороду та подяку від місцевих правоохоронців, а ще пропозицію попрацювати в органах. Ольга Коростельова, новини телеканал «Інтер».